Штепі одягли браслет стеження, фото поліція наділу електронний браслет стеження на звільнену напередодні з сізонелю штепу. Про це повідомив радник міністра внутрішніх справ Шкіряк. Згідно з рішенням суду, яке я вважаю ганьбою, тільки що на неля штепу одягли електронний браслет. Вона буде знаходитися під цілодобовим домашнім арештом з носінням електронного засобу контролю, написав він. Нагадаємо, екс-меру слов'янська Нелі штепі напередодні суд змінив запобіжний захід на домашній арешт. Однак виникла проблема з електронним браслетом. Його не виявилося у поліції Харківської області. Також представник української сторони в тристоронньої контактній групі в мінську Ірина Геращенко заявила, що бойовики включали в списки на обмін екс-мера Слов'янська, але вона відмовилася. Неля штепа звинувачується в низці тяжких злочинів, в тому числі в посяганні на територіальну цілісність України. Яка спричинила за собою загибель людей і створенні терористичної організації? Їй загрожує довічне ув'язнення за матеріалами сайту Ньюс.